П'ятеро розробників проєкту «Освітній аудіогід» стали переможцями у командному заліку. За словами директора проєкту Ігоря Рубіцького, пристрій незабаром змонтують на фасаді університету Короля Данила. Наступний аудіогід розроблять для Прикарпатського національного університету. Ми продовжили попередній проєкт нашої команди «Аудіогід», проте ми вирішили його вдосконалити та розробити такі пристрої для вищих освітніх закладів. Вони розповідають про наші вищі навчальні заклади для того, щоб зацікавити абітурієнтів та інших зацікавлених осіб. Студент коледжу ресторанного бізнесу та туризму Андріан Клюфінський переміг в індивідуальному заліку. Його проект стосується гастрокультури. Тема є реалізація страв хлібі через пересувну торгівлю. Згідно проекту, по вулицям Івано-Франківська будуть розвіяні спеціальні візки, в котрих реалізовуватиметься перелік широких страв та напоїв в хлібі і в крохмальному посуді. Все екологічно і смачно. Ігор Бартків каже, що пішов в журі, аби зрозуміти, як молодь бачить майбутнє Івано-Франківська. Результати його вразили. Власне, актуальність теж дуже цікаво простежувалась. Учасники конкурсу з віддалених від Івано-Франківська населених пунктів висвітлювали одну проблематику. В місті, звичайно, що вони відчувають зовсім інші речі, які їх турбують в містах, там великих містах, таких як Івано-Франківськ, Коломия. Там більш уваги приділялися зеленим зонам, паркам. А власне, за межами міста проблема трошки інша. Співорганізаторка конкурсу Наталія Романюк каже, що такий проєкт перший в Україні, який охоплює сфери економічного розвитку та урбаністики. Мета проєкту соціальна – активізувати, розпочати, дати можливість дітям розпочати дискусію про розвиток міста, про його майбутнє. Тому що ми говоримо це на рівні зазвичай керівництва, на рівні влади, на рівні бізнесу, але не дослухаємося до школярів, до тих, яким в цьому місті жити, яким це місто розвивати і рухатись в напрямку майбутнього. Наталія Олексієнко, Галина Марійчин. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.